Файний ранок продовжується. У студії працює Мирослава Муквич. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. А ми ж не втомлюємося говорити про молодих, талановитих та творчих тернополян. Особливо приємно говорити про них у музичному контексті. Сьогодні у нас у гостях юний композитор, студент Тернопільського музичного коледжу Дмитро Кирилів. Доброго ранку. Раді бачити тебе, Дмитре. Тобі всього 17, але вже маєш такий великий досвід на музичній ниві. Розкажи взагалі, з чого почалася твоя любов до музики? Моя любов до музики не зразу проявилася. Так? Я її спочатку так ненавидів. Ого, навіть так? Так, ненавидів музику, ну, перших років 4, певно. Угу. Почав я займатися з 5. Тобто тебе батьки віддали? Так, це було якось так. Вчасно мене віддала бабуся, бо казала, що я був дуже непосидючий в дитинстві. Кудись треба було енергію. Кудись мене треба було, так. Угу. Отож, спочатку ти не любив, а потім проявилося це якось, коли вже спочатку не любив, перші 3 роки грав на сопілці, ну, не дуже любив музику. Потім перевели мене на кларнет. Угу. І там десь перших років, може, 2, може, 1 рік я не любив його, не хотів ходити на уроки, а потім мій викладач Гайдай Ган Йосипович прищепив мені цю любов до музики. Я почав її любити, почалися конкурси, і воно стало набагато цікавіше, і я почав любити музику. То мені все-таки цікаво дізнатися, батьки, ким вони працюють, щоб дізнатися, чи все-таки любов до музики, взагалі талант музичний, він так генетично передався, чи це щось інше? У мене батьки взагалі не музиканти, тато фінансист, мама швея. І в родині в мене музикантів взагалі нема, певно, аж до 4-го коліна, до якого я знаю, нема музикантів взагалі. То все-таки музикантами, композиторами ними стають, чи все-таки народжуються? Я думаю, що не народжуються, а стають людина. Завдяки бабусі і вчителям. Завдяки бабусі і. Найголовніше – це праця. Людина може стати ким завгодно, лише би вона цього хотіла і працювала над цим. А музична освіта, вона потрібна для композитора? Звичайно, потрібна. Це невід'ємна частинка. Тобто за допомогою YouTube, там, якихось роликів навчитися, ну, це буде така собі база, так? Але все одно професійно, то потрібно. За допомогою YouTube можна навчитися писати таку електронну легку музику, а щоб писати справжню кінематографічну чи професійну оркестрову симфонічну музику, це потрібно витратити як мінімум 15 років навчання. Ще пригадай свій перший твір, як ти його оцінюєш з уже досвіду так років? Перший мій серйозний твір був написаний в 11 років, це була Тарантела. Якщо його оцінювати зараз, звичайно, то я його писав тоді не сам, мені допомогли його писати. Якби я його писав сам, то я б зараз дивився на нього, що я таке писав. А так, то такий досить пристойний твір. Ну, якби мені не допомогли, він би не був пристойним. Окей, знаю, що твоя музика, вона стала саундтреком до італійського фільму, так, якщо не помиляюся. Розкажи, як це трапилося? Як знайшли італійці цю музику? Ну, італійці не зовсім знайшли. Мій викладач, він має родину в Італії. І йому сказали, що там буде такий проходити конкурс. Це взагалі конкурс юних режисерів і, в частності, композиторів для саундтреків, які пишуть так. І сказали, що там буде проходити конкурс, і чи немає там когось з Тернополя, і чи там з України взагалі. Він мені запропонував, і я так почав писати. Взагалі не надіявся, що щось буде. Тобто ти спеціально для цього конкурсу писав? Так, вони вислали мені цей фільм. Це фільм 1981 року, старий фільм. Ти спочатку переглянув фільм, аби зрозуміти? Переглянув фільм, там був свій саундтрек. Вони хотіли новий саундтрек і зробили конкурс на саундтрек. І треба було повністю озвучити цей 20-хвилинний відеоролик. Це такий документальний. То скільки ти писав? Ну, я писав, враховуючи разом з навчанням, це кожного вечора, принаймні по півгодини, по годині. Ну, якщо було натхнення. Так впродовж місяця, півтора. Я взагалі не надіявся, що щось буде, але. То обрали саме твій зі скількох? Скільки там було конкурентів або інших учасників? Чесно, не знаю. Мене запрошували на фестиваль туди поїхати, але мені не вийшло відвідати цей фестиваль. А як сталося так, що твори твої виконують? Великі оркестри на великих сценах? Ну, поки мій твір виконує тільки один оркестр, це
студентський оркестр Тернопільського музичного коледжу. Ну, і виконував на тернопільських сценах філармонії і Березілі. Поки що тільки один, надіюся, буде більше. Розкажи про свій розпорядок дня, про свій графік, як взагалі живуть композитори 21-го століття. Ну, я ще себе не рахую таким композитором. Початківцем, так. Мій розпорядок, ну, встаю зранку, кожного ранку в 6-й годині, окрім вихідних. Зарядка, душ, сніданок, потім йду в коледж. Приблизно в 7-7.15 я виходжу з дому. Десь 7.30-7.45, в залежності, коли я вийду, я вже в коледжі, розігруюся на своєму інструменті. Потім пари, кожен день різні пари, то я вже не буду так. Ну, впродовж дня займаюся і вечором, може, якісь додаткові, а тоді десь година 9-10 я вдома. І вже не граєш, тому що вже потім час не дозволяє, сусіди будуть там нарікати. Продовж дня вже не грався, що вечором кларнет не доїдає. Скільки загалом десь часу ти тримаєш в руках кларнет? Ну, загалом 5 годин, плюс-мінус. А субота-неділя на вихідних також граєш? Так, також граю, але менше, значно, бо немає оркестрів кожного дня. Ну, на вихідних 3 години, до 3. А чого ти ніколи не писав і в тебе, можливо, би не вийшло написати? Мене би не вийшло написати. Угу. Я багато чого ще не писав. Дуже багато чого. А що хочеш? Про що мрієш? Який твір і, можливо, для кого? Який твір? Я мрію написати концерт для кларнета з симфонічним оркестром в 3 частинах. Я почав над ним працювати і я думаю, що може до кінця року я завершу його. Мрію різні твори писати. Мрію писати музику до фільмів. Не знаю, чи в мене це вийде, але ось. Гарно. Наскільки сучасний глядач готовий у такому швидкому, динамічному темпі життя сприймати такі 5-6-годинні твори, які можуть бути на концертах? Я думаю, що зараз мало хто сприйме 5-6-годинні опери Вагнера. Але ну, зараз, в частності, їх майже ніхто і не виконує. Ну, виконують, але це вже слухають такі любителі, що просто живуть оперою. А так, то для пересічного глядача концерт година-півтори, і то, що треба їх заставляти, щоб вони посиділи і послухали. У нас в Україні не дуже цінують класичну музику, але хотілося б, щоб люди відчули її, зрозуміли її. Для того, щоб її розуміти, потрібно слухати її, потрібно про неї читати, потрібно цікавитися композиторами, чому вони це писали, для кого вони це писали, як вони це писали. Який зміст вкладали. Так, має бути мінімальна підготовка музична, я думаю, щоб слухати класичну музику. Ну, коли ти її починаєш розуміти, ти просто в неї закохуєшся і розумієш, яка інша музика. Буває ця проста музика, яку ти раніше слухав, як ти міг її раніше слухати. То ти зараз не слухаєш інші якісь такі музичні? Ні, я слухаю різну музику. Різну. І справжній музикант повинен слухати різну музику і розуміти широкий різну діапазон. Музику. Широкий діапазон. Окей. І все-таки, яким чином ти вважаєш, що класична музика, вона зараз є конкурентоспроможною? І чи, можливо, вона має успіх, якщо буде якимось чином модернізована, з додатками якогось сучасного інтерактивного, так, інтерактивних моментів контексту? Зараз така музика, до речі, стає дуже популярною. Класичні інструменти, класична музика з добавок з електронними ефектами. Наприклад, може, ви чули про Тучелос, два віолончеліста, таких дуже популярні були на Ютубі. Вони грають на віолончелі, супроводі оркестру і ще з різними електричними ефектами. То справді дуже багато переглядів на Ютубі набирає, поза 100 мільйонів. Навіть 150 деякі відеоролики мають, і людям це подобається, їхні концерти збирають не менше, ніж такі культові групи, як AC/DC чи Imagine Dragons. Окей, класно. Отож, досить розмов, давай покажи, на що ти здатен, і, можливо, таким чином розбудимо наших телеглядачів, які ще сплять. Thank you.
Дмитре, за розмову, за музичний супровід нашого інтерв'ю. Мені залишається лише подякувати тобі, побажати успіху, натхнення і всього найкращого.